Подібна церемонія для вихованців клубу, їхніх батьків, тренерів і керівників, які вщент заповнили концерт-хол готелю «Рассвіт», стала 13-ю поспіль в історії «Іпону», який кожний з наступним роком її проведення робить торжество все більш вишуканішим і урочистішим, не забуваючи при цьому зберігати неповторну ауру своєрідного сімейного затишку, де всі один одного добре знають, шанують традиції попередників і започатковують та напрацьовують власні нові. Тому і не дивно, що клуб вже давно став для всіх без виключення родинним колом, де не тільки готують атлетів спорту вищих досягнень, але й міцних, кремезних, фізично сильних і згартованих людей, свідомих громадян суспільства і патріотів своєї держави. Однією з головних задач нашої організації і любого клубу – це не тільки виховання спортсмена високого рівня, але, прежде всього, виховання підростаючого покоління в правильному духі. Вони повинні бути сильними, смілими, вміти захистити ближніх, уважати старших. Тобто ми повинні їх вирости настоящими людьми. Хочу пожелати від імені Федерації, прежде всего, успехов, здоров'я, благополучия і віри в лучшее, ибо віра предопределяє успех. Наступаючим Новим годом! Я вважаю його лучшим в світі, і я вважаю, що з кожним годом ми становимося дружніше і дружніше. Я сподіваюся, що така тенденція буде продовжуватися. І я желаю нашому клубу розвиття і побед. На початку урочистостей організатори заходу запропонували переглянути короткометражний відеофільм, у час 5 хвилин якого вони втисли лише маленьку дещицю найбільш вагомих здобутків 2016 року, серед яких перемоги їхніх вихованців різних вікових категорій на чемпіонатах і кубках України представницьких вітчизняних турнірах і змаганнях. Ми зробили більший шаг за цей рік, хлопці наші підросли, скажіть, выступали достойно, поэтому хочется их сегодня поздравить, отметить и дать напутствие на следующий год, потому что есть планы там по сборную на чемпионат мира. Это еще полгода работы, поэтому сегодня мы подводим итоги уходящего года и планируем наше дальнейшее выступление. Наразі потім він вшанував найтитулованіших своїх вихованців за минулий 2016 рік. Так кращою спортсменкою клубу «Іпон» визнали 11-річну Аріну Безребру, яка стала переможцем гарної купи турнірів всеукраїнського масштабу у своїй віковій категорії. Нагороду дівчині вручив Андрій Аксютін, два сини якого – Адріан і Артур – також були удостоєні відзнак найсильніших серед своїх ровесників-юнаків. Год був насправді прекрасний, я думаю, для всіх спортсменів. Хочу всіх поздравити з Новим годом, пожелати, щоб в новому году було як можна більше успіхів. Ті, хто не успів, щоб в цьому году все успів. І я думаю, у нас дуже приличний тренер, є з чому рівнятися нашим дітям. Я думаю, що цей год буде гораздо краще, ніж предыдущий. Свою нагороду кращого серед дорослих цілком заслужено отримав і один з найдосвідченіших каратистів клубу – майстер спорту України Олександр Пахомов, який тренується, а нині вже і працює в Іпоні від першого дня його заснування, а рік минулий оцінює як доволі продуктивний. Дуже продуктивним і трудовим, тому що дуже багато було нових турнірів, нових якихось можливостей і, ну, і препятствий, які где-то отлично преодолели, где-то с большими трудностями, но вместе с тренерами и командой мы смогли все преодолеть. А кращим спортсменом Дніпропетровської області визнано Максима Корсуна. Щоправда, спочатку подібної відзнаки, але найсильнішого серед своїх однолітків-кадетів був удостоєний його рідний брат Назар, після чого вже кубок за перемогу став надбанням і Максима, відмінника навчання одного з престижних ліцеїв міста, який не по роках по-філософськи підсумував «пережити і здобути». Этот год был полон всего. Этот год был очень эмоционально насыщенным. Победа, проигрыша насыщенным, да. И были победы, проигрыши, подъемы, спуски. И на самом деле просто главное вот в таких вот обстоятельствах, в таких условиях просто держаться. И думаю, что у меня это получилось. Держаться и быть человеком. Не залишився непомітним на церемонії і їхній батько, президент лідера аматорського футболу Дніпропетровщини Магдалинівської ВПК «Агро» Володимир Корсун. Він вручив нагороду Еріку Дановичу, який не мав собі рівних серед 13-річних, а сам отримав подяку за виховання дітей, які у купі з іншими вихованцями клубу серйозно налаштовані поборотися за медалі найвищої проби на чемпіонатах Європи і світу. Наши лидеры, которые достойно выступают и сейчас уже становятся в своих категориях первыми номерами, мы планируем, ну как, даже куча мероприятий, чтобы уже более увереннее занимать на пьедестале свои места. Поэтому
как бы каждый рост виден, да, ребят, и еще чуть-чуть времени надо, чтобы это было, ну, как закрепить свой успех.